Україна! Скільки глибини у цьому слові! Це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер і ставків. Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і донецькі простори. Полісся і Крим, біленькі полтавські хати і велич міських краєвидів. Все це наша Україна. Дорогі друзі, з 33-ю річницею незалежності нашої держави вітаємо! І нашу святкову програму розпочинає зразковий інструментальний ансамбль «Акцент» Палацу культури «Дружба» та ансамбль скрипалів «Рондо» Южненської школи мистецтв, керівники Роман і Тетяна Василенки. Дорогі друзі, за роки незалежності Україна пережила багато труднощів і горя. І досі ми продовжуємо виборювати свою незалежність.
попри усі негаразди, наша країна багато разів вражала світ своїми досягненнями в економіці, спорті, культурі, науці, сільському господарстві та інших галузях. За цей час ми гідно показали себе на Олімпійських іграх, тричі перемагали на Євробаченні, отримали безвіз, самостійну православну церкву, стали на шлях цифрових технологій та запустили чимало реформ. Ми навчилися поважати та просувати свою рідну мову та культуру. Створюємо потужні крафтові бізнеси, які конкурують з іноземцями. Реалізовуємо свій винахідницький потенціал і по-справжньому підтримуємо своє рідне українське. Святкову концертну програму продовжує народний хор «Берегиня», керівник Анатолій Патюк. Дорогами досі буяє душа козака, там за порогами все.
На жаль, вже 10 років Україна дає відсіч агресору, веде справедливу війну за відновлення своєї територіальної цілісності, за збереження своєї незалежності. Але ми вистоїмо і відвоюємо всі наші землі, як робили це наші предки сотні разів за багато віків. Двобой, щоб свій край не віддати.
серці він упав, хоч герою лиш було 25. Як уміють українці жить, боротись, вбирать. Мамо, мамо, не плач, не відучай мені сил. Небо схиле, не плаче, і без їжі моги. Мамо, ваша сила, що нас крила не зли. Була мужність козацька, йшов грудьми на вогонь у бою, під Слов'янськом стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад з мертвих рук, як від влади все строчив. Схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не злив, записала в країна своє серце навік. Дорогі друзі, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, ми з вами повинні збиратися і радіти кожному дню під сонцем, дякуючи усім нашим воїнам-захисникам, які боронять сьогодні нашу землю від загарбників. Слава Україні! Сьогодні ж ми будемо з вами співати і танцювати назло всім ворогам, демонструючи, яку потужну силу має українська пісня, що звучить на теренах рідної землі в час смутку і в години радості. А ще в рамках святкового концерту сьогодні буде проходити вікторина для тих, хто неабияк знає історію нашої незалежної держави. І я дуже сподіваюся, що ви з легкістю будете відповідати на всі мої питання. Отож, розпочинаємо з вікторини. Перше питання її стосується Олімпійських ігор. Дорогі друзі, я думаю, що всі ви знаєте, що незалежність ми отримали в 1991 році. І от на перших Олімпійських іграх, які відбулися взимку
Вони були в Нідерландах, в Норвегії, в Лілігамері. Тоді ми отримали перше золото. І зразу даю підказку, що його отримала Оксана Баюл. Хто мені скаже, в якому році Україна як незалежна держава вперше брала участь в Олімпійських іграх? Оксана Баюл там взяла золото. Так, правильно, а який то рік був? Фігурне катання, молодець. Правильно, правильно. Так, як ви сказали, отримуєте подарунок. Дякую, це був 1994 рік. Фігурне катання, Оксана Баюл взяла зразу ж золото на Олімпійських іграх. Друзі, наступне питання, яке стосується... того, чого ми, без нього ми зовсім не можемо обійтися і зовсім, нікуди, розумієте? Воно зараз, справді, в нас і в телефонах, і в карманах, і в наших просто десь сумочках, але без цього нікуди. Це? Наша, ні, ще чекайте, питання ще не в цьому. Це наша грошова одиниця. Гривня. Ви всі знаєте, що на початку незалежності в нас була зовсім інша, така, знаєте, бумажна собі валюта, якою обклеювали там чуть не стіни, правда ж? Купони. Всі пам'ятають, бачите? Молодші не пам'ятають, а старші пам'ятають, що це таке було. Але, не зовсім так швидко, гривня почала свій обіг в нашій державі як наша одиниця, як українська валюта. Скажіть, будь ласка, хто знає, навіть без підказки, в якому році гривня почала свою дію? Так, я бачу. Молодець! Аплодуємо! Такі швидкі відповіді! 96-й рік! І тоді, друзі, знаєте, це таке от заробіток гріло б нашу душу, тому що тоді гривня прирівнювалася до одного за один долар, треба було дати гривню 75. Розумієте, які б ми сьогодні були багаті, якби це так було і зараз. Але ми віримо, що наша гривня стабілізується відносно у всяких різних валют, і ми з вами будемо жити в достатку і процвітати. Я в це вірю. А ми, друзі, продовжуємо нашу програму, і я запрошую сюди на цю сцену дует у складі Людмили Бабенко та Богдана Малярчука. Вони подарують вам своє музичне вітання. Батьківської хати уночі цигарку запалю, не засну до ранку, як тут спати, з погадами серця спепелю. Дочекалась знов старенька мати свого сина, доленьку свою. Як тобі, ріднесенька, сказати, де працюю я і чим живу? Як тобі, ріднесенька, сказати, все раз не думай про біду. Yeah.
що зайнима мене калина. Нема ліпше вони ці кольори. Будь спокійна, ненька Україна. Бережу тебе, твої сини. Не похиби морози в спеку, ризикуючи своїм життям. Я долею миру і безпеки, не залишать спокій ворогам. Прилітаю додому далекі, співають мою солоді. І мінку відганяють далеко, Україно, далекі твої. Прилітають додому далекі, буду з тобою.
звенить нема струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Десь там за небокрає країни наче рає, але ж для мене рає залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україна, для мене ти вона. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, крилата, жде мене, жде мене. Дякую. Музика рідного дому прозвучала у виконанні Ольги Шаманаєвої. Ну, а ми продовжуємо вікторину. І наступне питання звучить так. Зараз я рік назву. Питання буде звучати зовсім в іншому. У 1997 році у космос відправився перший космонавт Незалежної України. Він здійснив 16-добовий політ на американському шатлі «Коламбія», який стартував з бази повітряних сил США на мисі Канаверл. Руку вже підняв мужчина. Це хто? Молодці, Леонід Каденюк, і подарунок іде аж туди, на середину площі. Дякую! Дякую, що ви такі розумні! Перший космонавт Леонід Каденюк. Мужчина був перший, вибачайте. Спорити не будемо. Слухаємо наступне питання, в нас їх ще декілька. Ще достатньо. І так, друзі, за роки незалежності було створено українську Вікіпедію. І вона стала найбільшою з чинних енциклопедій. У 2008 році дописувачі створили 100 тисяч статей. У 2020 році цих статей в українській Вікіпедії
уже було мільйон. Хто назве рік, коли було створено першу статтю? Рук не бачу, тоді даю варіанти відповідей. І так, варіанти. 1999 рік, 2004 рік, 2006 рік. Четвертий. Хто сказав? 2004? Молодець, правильно. Саме у 2004 році, 30 січня, було створено першу статтю української Вікіпедії. І відтоді вона почала повноцінно діяти, набираючи обертів. Дякую, а ми продовжуємо. І зараз на цю сцену вийде вихованиця циркової студії «Каскад», керівник Микола Дулов. Софійка Орлик, зустрічайте її оплесками! Thank you.
була Софійка Орлик, але від циркової студії «Каскад» іще один номер. Зараз для вас вийдуть наймолодші до вас сюди вихованці «Каскаду», і це буде дебютний номер. Акробатичний номер на скакалці. Підтримуйте їх оплесками!
що в них все ще попереду. Дякуємо. Друзі, ми продовжуємо вікторину. І що зробить, що наша Україна така багата спортивними досягненнями і визначними такими спортсменами? Наступне питання теж буде про спорт. Цей спортсмен народився на Луганщині ще в 1963 році. За свою кар'єру він 35 разів був рекордсменом світу. Сергій Бубка! Ну, так не цікаво. Ви оце одразу даєте відповідь і навіть ще інформацію цікаво не почитала. Хотіла вам сказати, що він 10 років бив свій рекорд потихеньку, аж поки в 2020 році його оцей світовий рекорд не побив уже спортсмен зі Швеції. Правильно, дали відповідь уже зарані, вже ми знаємо, кому нести подарунок. Це правда Сергій Бубка, який здолав висоту 6 метрів 15 сантиметрів у висоту. Це його найбільший рекорд. І дуже багато років, бачите, починаючи з 1984 по 2004, він бив свій рекорд протягом 10 років. Сергій Бубка! Дякую. А ми продовжуємо концертну програму, і я запрошую на цю сцену Даринку Стогнійчук. Оплески їй! Моя земля! Любов, чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя країна. Доля твоя, мій краю, нарешті поцвіте, ми Господа благаємо, щоб зберігся те, щоб нова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Плывуть пісні мої про край, про рідну землю, колиску вільних козаків, легенду древню. Краса Карпати з пік Дніпра у схила круча, оселенько моя ти дідна і могуча. Ми Господа благаємо, щоб зберігся те, щоб нова розцвітала, щоб молоді наш край, щоб єдності жилося, любові Боже дай. Веселкою розцвітуть понад полями, співай, танцюй, веселись.
А далі на сцену запрошуємо учасників театру бального танцю «Fly Dance» Бондаренко Артем та Онсович Христина. Мріяти починай! Бачу тебе, все пане, температура росте. Саме так, бачу тебе, все пане, температура росте. Саме повний на початку мелодію, і дуже люблю спечатись. Уночі всі пісні зносте, так я вже забув, як тут спати. І як же вчасно то. Дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знаєш, нічого не знаєш. Що врешті-решт це все підведе, а де ж не підведешся. Та не варто їх слухати, бо особисто вирішуєш. І в рішеннях своїх навряд чи підведеш ти. Тож починай діяти. Тож починай. Не припиняй вірити. Не припиняй. Зі своїм рів. Зі своїм рів. Наступне музичне вітання від Вікторії Банщикової. Оберіг. Репетитор Юрій Доценко. Літав, мов
Чими втратами і твердими здобутками. Люблю того, кого можу назвати братом, і того, хто вже цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна велика мати, або просто мама, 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 мама. Україно моя серед тисяч доріг, умираю свій шлях, він для мене єдиний. Зараз Україна у нас уже тричі перемагала на Євробаченні. Світло дали, я не бачу, звісно, нічого, хто в нас буде відповідати. Це трохи так некомфортно, якщо чесно. Настільки засліплює, що залу ми не бачимо. О, дякую. Друзі, всі знають, я думаю, це вже багато років, що вперше на Євробаченні перемогла Руслана. Це був далекий рік. Хто знає, який? Четвертий. Так, це ви знаєте. А от питання звучить таким чином. Хто переміг наступного разу? Джамала. Правильно. Хто сказав Джамала? Вірно. І який це був рік? 16. Так. В центрі кричали, що Джамала. І рік теж? У нас Іринка перемогла? Добре, нехай буде перемога за нею. Джамала перемогла в 2016 році, тому що 2015 рік Україна не брала участь у Євробаченні. Це єдиний такий був рік, коли ми не брали участь після анексії Криму і розпочатої агресії Росії проти України. Так, але не дивлячись на оцих лихих сусідів, ми не перестаємо співати. І знову ж наступна перемога – Калуш Оркестра. Всі пам'ятаємо гурт? Я думаю, що це було так близько, що ви пам'ятаєте, який це рік. От рік я знала, що ви мені назвете швиденько. А от питання зовсім в іншому. Хто назве країну і місто, де відбувалося Євробачення, коли переміг гурт Калуш Оркестра? Так. Хто? Голосно? Молодець, Італія. Місто? Якщо назвете місто, взагалі будете? Добре, нехай буде. Добре, що знають, що це була країна Італія, місто Турин, де наш гурт Калуш Оркестра знову ж перемогли. Молодці, тут уже взяли участь і молодь. Дякую, дякую. Продовжуємо нашу програму. І наступне виходить на цю сцену Олена Недзвецька. «Сльози перемоги» подарує вам своє музичне вітання.
Сьогодні в країні віють, здригається від пострілів земля. Сини і доньки знову на Вкраїні, в боях пекельних віддають життя. О, рідна моя ненько Україно, щоб на пороги знов прийшла біда. Чому на наші сонячні дороги ступила чорна ворога нога? Та пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки до гори. І знаймо, любі браття, що Вкраїна всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби. Єднаймось, рідні, дасть Господь нам сили, до правдоньки завжди тернистий шлях. Бо перемога лиш дана народу, який не зронить прапор у боях. Вернімо наші всі степи козацькі, засіймо з миром нові врожаї. Хай світ величний бачить Україну сльозами перемоги на лиці. Та пам'ятаймо, браття, що Україна за всі роки, за всі віки Журенко. З вечора прибожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина вишивала чорнота червона. Стану я в неї.
Fly Dance. Наступне вітання від Олександри Литвинюк. Незалежна душа. Литвинюк. Дорогі друзі, ми продовжуємо з вами дізнаватися все більше і більше цікавих фактів. За часи незалежності відбулися, які в Україні. І я попрошу знову оператора світла. Так, дякую, щоб трошки менше світла було. І стосується питання знову спорту. Друзі, ця людина дуже титулований спортсмен. Він, мабуть, один із перших, який отримав найвищу відзнаку Герой України. І один із українців, який виграв Лігу чемпіонів. То, хто там уже крикнув? Правильно, володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Правильно, ми вже почули відповідь з того боку. Дякуємо за відповідь, молодці. Я думаю, що немає жодної людини, яка б не знала такого спортсмена, як Андрій Шевченко, визначного, видатного футболіста нашого часу. І ще одне питання, друзі. 3 грудня 2013 року комітетом ЮНЕСКО на сесії в Баку цей комітет присвоїв статус
нематеріальної культурної спадщини людства, єдиному елементу, який представляє Україну. В цьому стилі, ні, борщ був пізніше, друзі, думайте. В цьому стилі читаю, а ви думайте ще поки що. В цьому стилі виготовлена найбільша ложка, яка занесена до Книги рекордів України. В цьому стилі, наголошую, виготовлена ложка, і це нематеріальна спадщина. Як ви думаєте, що це таке? Голосніше! Галушки – ні. Друзі, це не стосується їжі. Підказка – це один із таких випадків, який, дивіться, в 2013 році, це досить рано, тому що борщ був признаний пізніше, а це… Правильно! Хто сказав? Молодці, молодці, піднімайте ручку вище, тому що нам звідси не так видно. Це Петраківський розпис, друзі. Він один із перших отримав таке визнання від ЮНЕСКО. Дякуємо молоді, що ви знаєте такі історичні факти, які відбуваються в нашій державі. А ми продовжуємо нашу програму, і наступними виходять учасниці вокального ансамблю «Заграва». Зустрічайте оплесками! Жила там у небі.
Зустрічайте наступне вітання від зразкового ансамблю «Чуда Сія». Керівник Василь Яцків. «Моя Україна». Дорогі друзі, ми вітаємо вас усіх зі святом! Южне, давайте гучніше! Зачну співати.
На Говерлу піднялася група людей у вишиванках і одночасно розгорнула всі прапори. Це було зафіксовано з дрону, це була дуже красива картина, про це говорилося на телебаченні. Це, ви знаєте, в розпал ковіду, 2020 рік, з маленького селища, селище Теромське Дніпровського району. Зібралися активісти і вирішили зробити сходження на найвищу гору України, Говерлу. Це вони і зробили, зафіксували як найбільш масове сходження, зафіксували до Книги рекордів України. І от питання стоїть саме в числі. От скільки людей піднялося на Говерлу? 54. Так, тоді даю вам варіанти, друзі. І так, перший варіант. 55, 103, 150. Хто перший? Хто сказав 103? Підніміть руку, мужчина. Так, я чула, що 103. Ось мужчина сказав вірну відповідь. 103 односельчанина із селища Теромське Дніпровського району піднялися на Говерлу і розвернули прапори України. Це було дуже гарно споглядати, особливо з дрону, коли зафіксували, зняли. Дякую. І ще одне питання. В 2021 році, це до 30-ї річниці Незалежності України, на Чернігівщині народними умільцями було створено рушник.
він був створений за старовинною, таким старовинним звичаєм, і саме називається він вибійка. Це означає, що орнамент там був на ньому, на цьому рушникові, дерево роду, от саме от цим стилем зроблений, вибійкою. До нього дуже багато майстрів долучилося. От мене цікавить, як ви думаєте, якого розміру був цей рушник? Так, слухаємо теж варіанти відповідей. 150 метрів, 200 метрів, 230 метрів. Так, нічого не чую в цьому гармидері. Тепер тихесенько. Так, ось пані відповіла, Настя, ось пані в білій футболці, він руку піднімає. Зараз підходиш до неї, питаєш, вона ще раз дає відповідь. Білий футболочці, підніміть руку. Скажіть, скільки? Правильно, 200 метрів. В довжину 200 метрів, а в ширину 2 метри і 20 сантиметрів. Дуже дякую вам, друзі, за відповіді. Я щиро сьогодні здивована тим, що ви так легко справді відповідали на всі мої питання. Дякую вам ще раз. А ми продовжуємо нашу програму. І я на цю сцену запрошую козацький гурт «Чорномор». Керівник Анатолій Патюк. Підтримуйте оплесками! Oh,
Колисуй і неси любов із покоління в нові покоління. Україна, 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 Украї
Народний вокальний ансамбль «Заграва». Керівник Ольга Степанова. Живе відвага в Україні і до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава на віки. Приєднуємося до гурту «Ріна» і співаємо непереможні всі разом. Добрий вечір, Южне, зі святом! З Днем Незалежності! Пам'ятайте завжди, що ми з вами непереможні! Сама душа на сам в серці нема страху, розчинилася у фашбі. І всередині ще вдавані люди на нашому шляху, переможемо це. Світу скрізь іншим світима. Посеред хімер, вибухів і сліз, ми не впадемо. Чуєш ми? Народжені рідними, народжені сильними, безпильними. Найшуперетуми ми, що ми втягнемо, як мараві, як пане на колінах. Але вже бути у лісу і кращу рівні, наша воля не вина. Чуєш я тебе через мості просіве східенець. Ми шляхи пройдем, цілий Бог. Слава Україні! Дякуємо! До наступних зустрічей!